Шановні телеглядачі, вітаю! Тема сьогоднішньої прес-конференції у Дніпропетровському національному історичному музеї імені Дмитра Яворницького стартував день селфі. І у нас сьогодні у гостях Дмитро Мурадов, старший науковий співробітник відділу науково-просвітницької роботи музею. Пане Дмитро, розкажіть, будь ласка, про день селфі. Да, вітаю усіх. Зазвичай вже п'ятий рік поспіль такі великі масштабні акції саме в інтернеті стартують у січні. Це буде музеєм Selfie Day. Ця акція була започаткована в 2015 році. Жіночка Мар Діксон, яка народилася у Великобританії, наразі мешкає у Сполучених Штатах Америки. Вона дуже цікавиться історією, культурою, музеями. І зі своєю донькою, відвідавши декілька музеїв у Нью-Йорку, вона вирішила, чому б не залучити молодь, щоб вона сама прийшла до музеїв і в незвичний спосіб зробила якийсь кадр на згадки. Вона вирішила, що можна вибрати такий один день у січні. Запустила акцію спочатку у Твіттері під хештегом «Музеум селфі». Запропонувала усім бажаючим, особливо молоді, прийти до музею в цей час зі своїми смартфонами, телефонами, зробити незвичний знімок з незвичного ракурсу, селфі, викласти в мережі з обов'язковим хештегом «Музеум селфі» і тим хештегом, який музей вони відвідали. І саме про цю акцію я також дізнався через Твіттер у 2015 році, так як у нас є своя сторінка музейна у Твіттері. То в 2015 році ми її запустили. Це було 18 січня. В ній прийняла участь лише співробітники нашого музею, тому що це було про цю акцію ніхто не знав. Ми навіть рекламу не давали. Ось в цьому році вже вп'яте вона буде. Офіційна дата 16 січня, але вже 4 роки ми маємо практику. Ми зрозуміли, що одного дня буде недостатньо. Тим більше, що це будній день. Багато людей на роботі, музей працює з 10 до 16:30, не всі встигнуть прийти до музею. Тому ми вирішили запустити її з 2 січня і буде тривати по 23, 24 буде оголошена переможця. Саме в цей день з 10 до 16:30, окрім понеділка, усі бажаючі, наші відвідувачі, друзі музею можуть прийти будь-який зручний час зі своїми смартфонами, сфотографуватися на фоні того предмету експонату, який їм сподобався, викласти обов'язково на наші. Наразі у нас сайт поки що не працює, тому викласти на наші сторінки у соцмережі на Фейсбуці. Ця тема закріплена, і під коментарями викласти своє фото. А ми потім, поки не знаємо, яким чином, чи то random.org, чи як, визначимо переможця. Цього року ми також запропонували для наших відвідувачів подарунки, щоб якось їх залучити до нашої акції. За перше місце ми вирішили подарувати такий собі безлім, квиток на 2019 рік. І той, хто переможе, може відвідати будь-яку акцію на дві особи квиток безкоштовно, будь-то чи ніч музеїв, чи авторська екскурсія, чи якась там відкриття виставки. Тобто такий цікавий подарунок. Ну так, як це селфі-дей, то буде подарунок, це селфі-палка і флеш-накопичувач. Такі у нас призи, тому я закликаю усіх прийти, сфотографуватися, буде цікаво, я думаю. Тим більше, що такий невеличкий перший ювілей цієї акції. До речі, ця жіночка Мер Діксон, вона цікавиться новітніми технологіями, цікавиться соцмережами, і вона ще запропонувала в тому ж році таку акцію, як Музеум Вік. Наш музей також приймає в ній участь. Вона триває у квітні та у серпні. Тому там в цій акції беруть участь виключно музеї, приймають участь виключно музеї. А оце ось така акція, вона розповсюджена на наших відвідувачів. Тому, будь ласка, приходьте, ми будемо раді вас А бачити. скажіть, будь ласка, скільки вже людей прийняло участь і які експонати користуються найбільшою популярністю? Ну, в нас за 4, ну, за 5 років наразі прийняли участь лише 2 людини. Улюблений експонат – це у нас перша зала, зала археології. У нас всі цікавляться, люблять археологію, давню історію. І один з таких популярних експонатів – це у нас кам'яні ідоли. Це був Половець, в першому залі це Половець.
люди або фотографуються у нас в експозиції, або дуже часто роблять фото на вуличній експозиції, де у нас дуже велика кам'яна пластика. Там фотографуються і з кіфами, і з половцями. Половець і скіф – це наші такі улюблені експонати, а також такі великогабаритні – це як карета в третій залі, це як трактор в шостій залі та тачанка у залі революції. І також хочу нагадати, що можна фотографуватися не тільки у нашому музеї, можна сфотографуватися і на вулиці, на вуличній експозиції, можна сфотографуватися і в музеї літературне Придніпров'я, будинок музею Варницького, діорама «Битва за Дніпро», але обов'язково проставити там у нас два хештеги – це «Музеєм селфі» та «Днім», абревіатура нашого музею. А якщо порівняти от цьогорічну акцію з минулорічною, в чому різниця? Яка, може, новинка у вас є? Різниця тільки в часі, що ми ось два тижні вона буде тривати замість одного дня. Це те, що буде конкурс, що переможці отримають призи. Таким чином ми хочемо залучити якомога більше відвідувачів, особливо молоді, тому що молодь – це основна наша, так сказати, частина відвідувачів нашого музею – це молодь, студенти, школярі. І щоб вони сюди прийшли самі, не з вчителями зі школи, а щоб у них була своя ініціатива, а можливо з батьками прийшли, сфотографувалися. Поки що ця акція не дуже така тривала, лише п'ятий рік, тому таких новинок, новізни у нас якби немає, крім того, що тільки призи, і вона триває два тижні. А скільки людей прийняло участь в минулому році? В минулому році прийняло участь, так сказати, десь людей 10-15, також небагато, тому що вона теж тривала один день. Але якщо порівнюючи з першим, з 2015 року там були виключно співробітники музею, то цього разу були співробітники музею і були журналісти приходили також фотографуватись, брали участь у цій акції. І в основному це студенти у нас приходили. Небагато. Поки що небагато, тому що акція не дуже поки розкручена у нас. В Європі там інші можливості там розкрутити, рекламу так дати. У нас поки своїми силами намагаємося, але кажеться, рано чи пізно, але я думаю, акція ж буде і в 2020 році, думаю, і ми щось, можливо, своє, якесь місцеве придумаємо, якісь кольори додамо до цієї акції. Але поки що така ось картина на сьогоднішній день у нас. Там акція, наскільки я знаю, все українська, так? Так, ця акція взагалі-то загально, вона всесвітня акція, а в Україні також в минулому році брали участь близько 52 музеїв. Тому, вона всеукраїнська. Бо дивлячись по сторінкам в соцмережах, по Фейсбуку, майже всі великі наші музеї, там Полтава, Київ, Харків, Львів, Луцьк, вони всі вже підготувались. До 16 січня вже рекламу запустили, тому зараз вона більш розкручена, ця акція, ніж 5 років тому. З кожним роком все більше і більше наших музеїв додається до цієї акції. І не тільки наш музей, не тільки Дніпропетровський національний, наш і художній музей також залучений в цій акції, і приватний музей машини часу також, і музей українського живопису, це ж не тільки ми в нашому місті. Дякую. Можливо, є у колег запитання? Так, скажіть, а можете, розказати про плани музею в цьому році, інші, інші проекти, чи навіть там, реконструкцію, реекспозицію? Цей рік 2019-й. Якщо в минулому році у нас була така масштабна акція, це п'ятий всеукраїнський музейний фестиваль 2018, то в цьому році у нашому музею виповнюється 170 років. Офіційна дата святкування – це лютий, але в лютому ще холодно, тому у нас поки що заплановано два таких масштабних заходи. Це один буде навесні, до Дня музеїв, Міжнародного дня музеїв 18 травня буде конференція, чи то, можливо, семінар на тему самоідентифікація українців з залученням не тільки нашого музею, не тільки регіону, не тільки нашої області, але й, можливо, прийдуть на семінар гості з Києва. Там є така домовленість. А осінню ми хочемо провести уже музейний такий семінар, конференцію.
Міжрегіонально – це музеї на сучасному етапі. Там новітні технології, реекспозиції. Крім того, у нас наразі триває так реекспозиція. Ну, наш музей, ви розумієте, був побудований, ну, новітнє це приміщення, за часів Радянського Союзу. І другий поверх, який розповідає про 20-те століття, він повністю політизований. І от вирішили взятися саме за залу Другої світової війни, тому що ця тема дуже є актуальною в українській історіографії, особливо дивлячись на події 2014-2018 року на сході України, ця тема є дуже актуальна, вона також була політизована. Тому наразі зала вже розібрана повністю і вона готова до ремонтних робіт. Зараз співробітники музею працюють в архівах СБУ, там, в архівах, партійних архівах нашої області. Там є дуже багато цікавого матеріалу, який не публікувався, не друкувався, який стосується історії нашого міста, часів окупації і нашої області, тому що ми музей не тільки розповідаємо про наше місто, там буде показана вся наша область періоду Другої світової війни. Будуть там деякі цікавинки, інтерактиви плануються там проводити, можливо, міні-кінолекційний зал там буде, інтер'єри, мультимедіа, тому що наразі музей не стоїть на місці, треба рухатися в ногу з 21 століттям, і тому мультимедіа – це невід'ємною частиною наразі кожного музею європейського. Ну, ось плануємо, якщо все буде добре, все гаразд, буде фінансування, там не буде збоїв, то якраз до конференції, що буде у нас осінню, там, чи вересні, чи жовтні, відкрити цю залу, можливо, якраз до якраз подій звільнення Дніпра та Кам'янського в 1943-му, 25 жовтня, там як піде. І також планується реекспозиція і зали номер 5 потім, це зала революції 1917-21-х. Можлива реекспозиція зали – це часи, як називали, колективізація, Голодомор. І, як ви знаєте, у нас в 1997 році була закрита на реекспозицію зала «Сучасний період історії нашого краю», тому що там було повністю дуже багато присвячено політичним подіям. Там дуже багато було Радянського Союзу. Зала також наразі закрита для відвідувачів. Там до недавніх часів тривала виставка. Але після того, як ми почали реконструкцію сьомої зали, її закрили, що і, можливо, там буде також тривати якісь ремонтні роботи наряду з сьомим залом. Ну, ми хочемо, вже є теж концепція цього залу, є наработки, ТЕП, яким буде виглядати, що там має бути. Тому якби музей працює, музей не стоїть на місці, він рухається в ногу з часом. Тобто музей, експонат і новітні технології поєднати. І щоб це було цікаво, перш за все, для молоді, що у нас головний наш відвідувач – це студенти, школярі, щоб їх, як то кажуть, з-під палки не гнали, щоб їм було цікаво. Ми плануємо також і аудіогіди запустити по експозиції музею, щоб люди могли самі, не з екскурсоводом, щоб екскурсовод також займав. У нас дуже багато різних проєктів, і авторських, і екскурсій нічних, і щоб людина могла більш часу приділити написанню сценарію, от, щоб люди ходили. Можливо, там будуть і не тільки QR-коди, і оці модні коди 4D, коли картинка оживає, експонат. От такі дуже багато планів. І видати календар до 170-річчя музею. Такий цікавий формат А2, де будуть всі наші зали, які наразі відкриті, працюють. Ну, планів багато, тому да, музей працює, хочу сказати. Не стоїть на місці. І ми хочемо залучити якомога більше людей, тому приходьте, беріть участь у наших акціях, вони цікаві. Треба змінювати стереотипи про наш музей, а то багато людей думають, що там працюють люди, яким уже за 50, і взагалі музей там не працює. І хочу також нагадати, що музей ж не відмовляється від нашої щорічної акції, вже також постійна загальноєвропейська акція «Ніч музеїв», яка приурочена до Міжнародного дня музею 18 травня. Цього року також буде трохи змінений формат.
ми будемо залучати не лише наш музей, тому що це дуже велике навантаження на співробітників. В цій акції беруть участь всі наші музейники, вони задіяні, починаючи вже з квітня, з лютого місяця всі задіяні в цій акції. Можливо, з гірничою політехнікою ми об'єднаємо ніч науки і ніч музею. Тим більше, що ми на одній площадці, вони напроти нас, і в нас буде, можливо, більше ми винесемо всього на вулицю. Бо всі ці роки було в музеї, а це вже травень, там і душно, і тому хочемо більше винести на вулицю з майстер-класами, там, от такими, залучити якомога більше людей, щоб люди побачили не тільки музеї на вулиці, бо не всі люди, за виключенням минулого року, мали можливість потрапити в музей. На ніч музею, ця акція також, вона там за часом, там з 17 до 22, а у нас були черги і після 22, не всі люди встигли, а на вулиці у нас дуже мало дійства, тому цього року хочемо, щоб все охопити, щоб люди, які там чи в черзі стояли, побачили щось, і що у нас відбувається і на вулиці. Розкажи, будь ласка, ще про ще які акції у вас є? Ну, ось музей вже як 2 роки у нас тривають такі цікавинки, як авторські екскурсії. Вони у нас зазвичай відбуваються на вихідних, щоб якраз могли відвідати і не тільки учні, а й старше покоління нашого міста. Авторські екскурсії, які присвячені окремо взятій темі, в окремо взятій залі. Одна з них вже відбудеться 12 січня, це вже завтра, у першій залі. Залі археології – це світ половчанки, світ жінки, яку буде вести старший науковий співробітник відділу археології Оксана Рудковська. Авторські екскурсії дуже цікаві, вони тривають близько години, але вони є такими ексклюзивними, ці екскурсії, тому що вони розповідають не про весь наш музей, не про весь наш, всі наші 7 залів, а людина приходить на 45 хвилин, в окремо взяти зал і слухає одну тему. Це дуже цікаво і це дуже зараз також популярно. Це не ми вигадали цю акцію вигадали в Києві. Зараз на проці в Херсоні, в Києві, в Полтаві дуже багато цих авторських екскурсій. Тому у нас планується, до речі, до 8 березня. В минулому році був задіяний вся експозиція від першого залу по 7-й зал, а в цьому році автори своїх залів, це зала революції, зала Голодомору Другої світової війни, вирішили зробити таку об'єднану екскурсію по цим 2 залам. Буде там роль жінки от, в цей період. Якби. До свята міжнародного, якби, свята жіночого дня буде така. І ще у нас є про транспорт, теж дуже цікава екскурсія. І вона не лише в експозиції музею. Про колеса, про транспорт, як він тут за часів з'явився давніх людей і по сьогодення, по 2018 рік. Тим більше, що у нас транспорту дуже багато наразі на вулиці, на вуличній експозиції музею «Шляхами Донбасу». Тоже дуже цікаво. Є у нас і вихідні з музеєм. Також було започатковано 2 роки тому. Це коли під час відкриття тієї чи іншої виставки робиться окрема така тематична екскурсія, інтерактивна. По цій виставці. Тобто у нас є як звичайна екскурсія по цій виставці, наприклад, мода, так і є якась ексклюзивна там, чи там історія одного капелюха, там, чи історія там, я не знаю, одягу. І вона там, ми збираємо також людей близько 30 і проводимо таку цікаву екскурсію, також десь 40 на 45-50 хвилин вона розрахована. Ну, люди приходять, люди цікавляться саме авторськими екскурсіями і екскурсіям вихідного дня, бо це вже перевірено, ось 2 роки ми проводимо. Це більш цікаве, ніж просто пройтися по залах музею за ті ж самі 45 хвилин по всім 6 залам. А до Дня закоханих у вас запланована якась спеціальна екскурсія? Так, до Дня закоханих. В минулому році була така, якраз вихідні з музеєм, до Дня закоханим, там люди виготовляли валентинки, майстер-клас був малювання шоколадом. Цього року, ну щось у нас планується, я ще наразі вам не можу сказати, ну щось у нас буде до Дня закоханих. Музей намагається до кожного такого великого свята, як то там День закоханих, День
захисника України, там день народження музею, проводити такі ось якісь цікаві інтерактивні заходи. Причому дуже часто ми залучаємо не тільки наш музей, ми співпрацюємо з приватним музеєм «Машини часу». У нас вже давно налажено з ними співробітництво, тому буде цікаво, слідкуйте за нашими анонсами, тим більше, що скоро буде вже відкритися наш сайт, і там ми будемо намагатися розповідати про всі наші цікаві заходи. Головне, щоб люди слідкували за нами, не тільки по телебаченню, читали в газетах, а в соцмережах і на нашому сайті. Ми будемо раді до співпраці з усіма, хто запропонує свою волонтерську там допомогу. Музей відкритий для всіх, тому приходьте. Ми будемо раді. Тільки раді допомозі. Нагадайте, будь ласка, чи є ви в соціальних мережах? Так, да, ми є в усіх соціальних мережах. Офіційна сторінка в Фейсбуці у нас є, знайти дуже легко. Вб'єте Дніпропетровський національний історичний музей, знайдете нас. Ми є в Твіттері, ми є в Інстаграм, як рік. Ну, є наш канал на Ютубі. Є і Google Plus, але ось ми видаємо перевагу саме Фейсбуку, Твіттеру, Інстаграм. Тому що дуже багато акцій, акцій таких міжнародних, музейних, таких цікавих відбувається саме в Фейсбуці і Твіттері. Ну, а щодо селфі, чи можна зробити фото і розмістити в Інстаграмі з хештегом на музей? Так, да, можна. Ну що, дивіться, ми прописали умови конкурсу, що якщо людина хоче все-таки отримати якийсь приз від нас, а не просто зробити селфі, то бажано це розмістити своє фото на нашій сторінці у Фейсбуці. Але можна зробити фото, розмістити її в Твіттері, можна розмістити її в Інстаграм, але обов'язково, щоб там був хештег «Музеум селфі» і «Днім», щоб ми знайшли людину. Але бажано, якби в Фейсбуці, щоб ми змогли визначити переможця. Фейсбук, да. Це головне. Поки, головна, да. Ми робимо ставку наразі на Фейсбук. Ну, добре, дякую. Що ж, наша прес-конференція підходить до свого логічного завершення. І я хочу подякувати гостю за цікаву розповідь. Дякую вам. Да. Якщо хочете, можете ще раз запросити глядачів. Так, да, я нагадую, що цьогорічна акція «Музеум селфі-дей» триває у нас з 2 по 23 січня в експозиції нашого музею, як я говорив, в музеї літеративно при Дніпрові, меморіальний будинок музею Варницького. Приходьте, фотографуйтеся. Наш музей працює з 10 до 16.30, окрім понеділка. У вас ще є час, особливо на вихідних. Ось, тим більше, що буде цими вихідними цікава екскурсія авторська про половчанок. Приходьте, ми всіх на всіх вас чекаємо. Будемо дуже раді вас бачити. Бо відвідувачі – це наше все. Ми працюємо саме для вас. Щоб вам було цікаво, тому і намагаємось зробити щось креативне, знайти якусь акцію не тільки всеукраїнську, але й загальноєвропейську, і навіть світову. Приходьте. Дякую. Дякую нашим телеглядачам, що лишалися з нами у прямому ефірі. Долучайтесь до Дня селфі і хочу побажати вам гарного настрою, наснаги та хай щастить. До побачення. До побачення.